Цієї у нас практично більше сотні об'єднань створилося. Вже цього року. Було 193 на початок і 309 вже є сьогодні. І якщо взяти з 1531 будинок, то ну, долю можете вираховувати, це вже, якби скажемо, ну, вагома частка. Хоча була така активізація перед 1 липням, бо люди не знали, куди йти, що ж з нами буде, і жеків не буде, як їх в народі називають, і як ми будемо. Ось, і тут якраз така була активність по створенню об'єднання співвласників. На жаль, є пасивність, велика пасивність у людей багатьох, у будинках, які кажуть, нам все одно, що як буде. Хоча якщо щось станеться, то потім безперечно міську раду дзвонять, телефонують, що давайте ж вирішувати проблеми будемо. Ми ще раніше на сесії міської ради, перші кроки наші були, це коли приймали першу програму по співфінансуванню. У нас таких програм є багато, розпочинаючи з підтримки ініціатив громади, де ми виділяли і виділяли вже два роки підряд 500 тисяч гривень, ініціатива 50 тисяч гривень. 10%, скажімо, чи це громадська організація, чи це будинок, чи, скажімо, інша якась форма об'єднання громадян. Ну і, безперечно, те, що житлово-комунальне господарство, все те, що в цій сфері робиться, ясно, що нові будинки так, а старі будинки люди дуже обережно до цього відносилися і по сьогоднішній день відносяться, що ж ми, як ми ж будемо, ми розуміємо, новий будинок побудувався, там все є, там все добре, створили об'єднання співвласників і собі, як кажуть, можуть вирішити, скажімо, набагато менше питань, проблем, які там, так називаємо, хрущовка, як ми кажемо, так? Хоча в нас є хороші яскраві приклади і по тих самих хрущовках, де люди зібралися, зрозуміли, що є об'єднання співвласників, і що таке воно є, і ну, тут люди почали рахувати свої гроші, люди почали саме основне розуміти, куди їхні гроші йдуть, хоча, ну, скажу так, і я, і департамент житлово-комунального господарства, ми заставляли керівників житлово-комунальних підприємств, як мінімум, два рази в рік звітуватися на дверях, кажуть, на кожному під'їзді вивішувати, скажімо, інформацію про те, що стільки-то здано грошей, ну, зібрано грошей було там на отримання будинку, на інші послуги, куди вони пішли. Ходили представники житлово-комунальних підприємств на збори мешканців, пояснювали їм, де там і сварилися, і різні речі були. Ну, багато людей просто не розуміють, вони привикли, що за них все повинні зробити. Вони не розуміють, що ті кошти, які зібрані за отримання будинку, інших коштів житлово-комунального підприємства немає, тож бюджет їм цього не дає. Розуміючи таку ситуацію, у нас була перші програми, які ми робили по співфінансуванню, там по різних напрямках вони були, починаючи від, скажімо, там ремонту і завершуючи іншими. І там, де у нас було, ну скажімо так, 60 за рахунок міського бюджету, 40 за рахунок мешканців. Там, де є об'єднання співвласників, 70 за рахунок міського бюджету, 30% за рахунок мешканців. Таким чином вже десь стимулювали. У нас досить гарно пішла була програма встановлення загальнобудинкових лічильників тепла. Скільки ми 60 коштували. І 49 вже зараз. Більше сотні десь вже встановлено. Також на умовах співфінансування воно пішло. Ну, але я хочу сказати, що ця програма співфінансування, вона, як на мене, немає майбутнього, немає перспективи. Чому? Давайте простий приклад візьмемо. Ну, от є керівник об'єднання співвласників, у вас який будинок? 9-поверховий, 6 під'їздів, 211. Зробити дах на будинку повністю скільки треба? З півмільйона грошей треба, да. Так? З півмільйона грошей. От давайте, якщо там з міського бюджету виділяти кошти на
там виділялося 2,5 мільйони, ну є вже цифри пам'ятаємо, це ну, роль не грається. Ну зробимо 5 будинків, ну 4 будинки зробимо, а далі. Міського бюджету все одно на все не вистачить грошей, і тому була, скажімо, прийнята ще одна програма, яка, я рахую, на сьогоднішній день вона є актуальною, і в зв'язку з тим, що ще на рівні держави прийняті відповідні були рішення. Це програма, де ми, міська рада, в бюджеті передбачали кошти повністю на погашення відсотків по кредиту. Береться кредит, ну я думаю, вам про це розповідали, я не буду на цьому зупинятися. Тому що вартість матеріалів 40%, ну, до 30% в цілому по кредиту воно сягало. І тут основна мета, ну не мета, а основне було ще з тим, що людям як приходиш, кажеш, от ваш будинок, ну от скажімо, ваш п'ятиповерховий, щоб його утеплити, треба 2,5 мільйона десь, так? Мабуть, більше. Ну, 3 беремо, 3 мільйона почнеш формувати люди, ой, то ви на нас це все повісите. А коли починаєш їм рахувати, що а ну давайте візьмемо 3 мільйона, відсотки гасить міський бюджет, ви не гасите. 30% там чи 35% вартість будівельних матеріалів загально, де то змінусовуємо, беремо на 10 років, ділимо на 10 квартир. Ой, почекайте, то 189 там за які випадки 50 гривень, 50, на навіть було 125 гривень. О, то добре, але кажуть, то теж гроші, але кажуть, почекайте, а от будинок є поряд, який ви платите 16 гривень за метр квадратний за послуги тепла, а об'єднання співвласників, яке вже здійснило, скажімо, плюс там ще і тепер. 7-8 гривень. У нас там було навіть по пару гривень там було, ну але це, скажімо, у два рази. Так давайте порахуйте, а чого нам цього ніхто не розказав? Тобто тут завдання ще є, і в тому якраз і центр енергоефективності, який створений, і ми стараємося спілкуватися і спілкуємося з керівниками об'єднаних співвласників, яким розповідаємо про це все, якщо потрібна необхідна допомога, і допомагаємо в цьому, допомагають нам в цьому наші засоби, наші інформації, за що я також дякую, і інтернет-видання, і газети, і телебачення. Ось. І тоді люди ну, по-іншому дивляться. Ну, а безперечно, самий яскравий приклад – це коли вже щось є, як кажуть народ, треба помацати, так? Коли стоять поряд два будинки і проходять опалювальний сезон, і в тому будинку платили 16 гривень за метр квадратний, а в цьому будинку 7 чи 8 гривень за метр квадратний, тоді люди зразу ж розуміють, що це є велика різниця. Тому ми будемо продовжувати цю програму. Цифри я не буду називати, тому що вам їх давали вже, ці цифри, які є по місту Луцьку. І наше основне завдання, мета, яку ми поставили перед собою вже декілька років тому, прийнявши муніципальний енергетичний план в місті Луцьку, потім з допомогою ЄСІДІ ми його, як кажуть, актуалізували ще в минулому році, ми це зробили. Понятно, розкажіть, що не дали. Я скажу декілька слів, так. Питання номер один, яке стоїть перед міською владою, взагалі це, скажімо так, енергоефективність. Ми розуміємо прекрасно, що мені колись Роман порахував, тут сказав, що тобі ж цифри не показує, бо тут треба все продати в місті, щоб все треба модернізувати, всі будинки в місті Луцьку. Він тільки взяв на одне. На 100 будинках. На 100 будинках, як порахував, що треба буде з бюджету, тоді так, всі школи закриті, лікарні, садочки, тільки займатися. Тобто треба шукати різні шляхи. Але для того, щоб мати кошти, потрібно, ну, як кажуть, їх ефективно використовувати, ну і не надіятися на міський бюджет. Так, по результатах децентралізації ми маємо, в принципі, збільшення надходжень до міського бюджету. Якщо в міському 2014 рік у нас бюджет розвитку був 54 мільйони гривень, ну, у нас місто невеличке, ми там. Не Одеса, не Дніпропетровськ, Харків.
то 2016 рік у нас вже було 205 мільйонів бюджет розвитку, ну і сьогодні там зараз за які корективи вже 260-280, може і трошки більше вийде до кінця року. Все одно цих коштів не вистачить, тому що крім термомодернізації є ще проблеми в освіті, в медицині, є ще дороги, є ще прибудинкові території, ми для себе також взяли це за, як кажуть, за пріоритет. І тільки в цьому році ми робимо 50 прибудинкових територій, ми їх робимо комплексно, тобто асфальт, місце для збирання сміття разом з тим і роздільне сміттєзбирання ми його запроваджуємо. Ось і спортивні дитячі майданчики, якщо вони там такі були, відновлюються або скажімо, де додатково встановлюється дитяче обладнання і освітлення. Ви знаєте, що всі будинки в основному були побудовані на під'їздах, були тільки, ну тобто фонарів на дворових не було. На прибудинкових не було, ми ставимо ці всі речі. Тобто гроші на все потрібно. Тому ми на протязі останніх десь так активно трьох років, чотирьох, безперечно, дуже, як кажуть, ситуація так, як можна сказати, затормозилася з успішно, що війна розпочалася, і так, міжнародним фінансовим інституціям так на рік нас могло відтягнулося. Але ми досить активно почали працювати з міжнародними фінансовими інституціями. Перший проєкт, над яким ми працювали десь порядка двох років, це проєкт з Європейським банком реконструкції і розвитку, модернізація централізованої системи опалення міста Луцька. Він вже в нас в роботі, це 10 мільйонів євро кредит, 4 мільйони євро грант. Ось це повністю, скажімо так, модернізація всього котельного господарства. Є ще котельні, не знаю, чи в інших містах є, напевно, ще є ще підвальні, які, скажімо так, давно вже в 60-х роках не рекомендовані до експлуатації. Це бойлерні, повністю заміна їх, це мережі певні. Ну і за рахунок гранту, там у нас передбачено встановлення 200 п'ятерки котла, в одному, який буде мікро.